Із самого ранку кафе та ресторани на бульварі Шевченка, набережній магістралі та на центральному проспекті Запоріжжя готуються до повноцінного відновлення роботи. Наразі тут функціонували лише літні майданчики, а відсьогодні відвідувачам дозволено відпочивати у середині приміщення. Директорка із маркетингу одного із ресторанів міста Юлія Максимова розповідає, готувати зал почали заздалегідь. Розставляли сьогодні столики, ми виміряли безпечну відстань і прибрали декілька столиків. Обов'язково усі гості мають заходити до нас у масках. Якщо вони забули маску, ми дамо їм одноразові. Їсти та пити гості можуть без масок, звісно, але виходити та заходити обов'язково в масках. У засобах індивідуального захисту працюють й офіціанти. Зокрема, Юлія каже, рада, що роботи додасться. Адже через карантин півтора місяці змушена була сидіти вдома. Деяких мої колеги під час карантину викликали на роботу, аби вони допомагали на кухні, на пакуванні та доставці. Особисто я була вдома. Дуже раділа, коли дозволили літні майданчики. А тепер роботи буде вдвічі більше. І це добре. Меню у закладі змінилося ще напередодні чергового етапу послаблення, коли дозволили відкрити літні майданчики. Тепер таке саме буде використовуватись і у закритому приміщенні. Замість звичного паперового – пластикове та безконтактне. Це QR-коди, які одразу направляють вас на безконтактне меню. На столах є такі самі таблички, а поруч – дезінфікуючі засоби, аби відвідувачі змогли обробляти руки. Меню щоранку після гостя потрібно дезінфікувати. Використовуємо одноразові серветки та спецзасоби. Усі меню відтепер у пластиковій палітурці. На прохання гостей у закладах харчування можуть принести їжу та напої у пластиковій посуді. За словами офіціантки Юлії, таких за період карантинних обмежень було не більше 30%. Ми пропонуємо, але частіше просять у звичайний посуд. Всі скучили за культурою вживання їжі. Ми працюватимемо з одноразовим посудом та звичайним, котрий буде оброблятися термічно. Рішення про відновлення роботи закладів харчування ухвалила сьогодні міська комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Також, згідно протоколу, із 10 червня дозволені культурні заходи, а з 12 червня відкриють готелі та інші заклади. Альона Анталуха, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.